Вершована книжечка про кота Нявчика від видавництва «Ранок». Нявчик десь знайшов трубу, тричі дунув, бо-бо-бо. Ну, я каже, і талант, просто справжній музикант. Ось качки коло сараю, ну, я зараз їм зіграю. Нявчик ухопив трубу і старанно вивів бу. Тут кричать качки сердиті. Припиняй негайно вити, роздудівся тут ледащо. Каченят лякаєш, нащо? Нявчик тут не сперечався, просто за сарай подався. Знову взявся за трубу і ще сили вивів бу. Гавкнув буде пес Тимошко. Дай мені поспати трошки, цілу ніч я двір стеріг, щойно тільки спати ліг. І з паркана зліз трубач, на лужок побіг навскач. Там він вихопив трубу і як дуне знову бу. Ти, корови кажуть, граєш чи навмисне нас лякаєш? При такій жахливій грі глухнуть навіть комарі. Дуже Нявчик розлютився. Каже, все, концерт скінчився, щось не хочеться вже грати. Буду краще малювати. Нявчик художник. Якось сонячної днини кіт папір і фарби взяв. Намалюю я картину, він замріяно сказав. У кімнаті зачинився, швидко вибрав кольори і з натхненням потрудився. Ось картина. Раз, два, три. І до качечки Маринки кіт іде задерши ніс. Подивися на картинку, я портрет тобі приніс. Ках-ках-ках, сміється качка, гарна в тебе тут дивачка. Ця розпатлана персона в тебе точно як ворона. Та й смішна ж вона до сліз, ну і крила, ну і ніс. Дуже здивувався котик. Придивись, ну, до роботи, глянь уважно на картинку, там насправді ти, Маринко. Щойно качка це почула, як сміятися забула. Ні, по правді, ках-ках-ках, цей малюнок просто жах. Сівся котик на осонні і промовив. Ні, то й ні. Дам тоді портрет вороні, хай повісить на стіні. Шпаківня. Нявчик змайстрував шпаківню. І гукає він шпака. Подивись, ну як чарівно, гарна хатка отака. То приймай роботу, друже, я старався дуже-дуже, щоб тобі й твоїй родині жити в затишній хатині. Шпак тоді сміхнувся чемно. Ой, спасибі, як приємно, змайстрував ти все як слід. То забув зробити вхід, а без входу на біду я туди не увійду.